вся наша команда є вимушена переміщеними особами, і ми, як ніхто інший, зрозуміли, яке рішення ми хочемо мати. Але у нас головна мета архітектури була, щоб воно не виглядало як містечко для переселенців. Ми вважаємо, що наша ефективність і перевага в тому, що ми не працюємо на офіційному рівні з державою. Якщо ви вважаєте, що це ефективно, користуйтесь. Коли нам потрібна буде допомога від вас, надавайте. Має бути умови для того, щоб людина хотіла становитися краще. Має бути якісь тригери для подальших дій. Тоді людина відчуває, що вона живе. Всім привіт! Це наша заключна серія подкасту «Додому». Це подкаст про переселенців, про тих, хто їм допомагає, хто лишився без житла, хто все починає з нуля, хто будує, сумує за домом, але обрав жити на вільній землі. Сьогодні наш гість Слава Балбик, він співзасновник «Балбик-бюро». Це саме те архітектурне бюро, яке розробляло містечко для переселенців в Луцьку, а також в інших містах. І, як каже сам Слава, вони робили це так, щоб це було максимально не схоже на містечко для переселенців. Привіт, дякую тобі, що ти до нас доєднався. Скажи, будь ласка, про проєкт «Re-Ukraine» і взагалі, як прийшла ця ідея, з чого ви починали, коли починали і як це все зараз розвивається? Привіт. Якщо здалеку заходити, то ініціатива «Re-Ukraine» виникла як виклик на архітектурного рішення задач тимчасово переміщених осіб. Себе як архітектори почали з цим працювати 10 березня минулого року. Зрозуміло, що вся наша команда є вимушена переміщеними особами, бо хтось когось перевіз, хтось переїхав в іншу країну, хтось переїхав в інше місто. І ми, як ніхто інший, зрозуміли, яке рішення ми хочемо мати. І він почався саме з проєкту хаузингу. Re-Ukraine зараз можна вже казати, що це система, в якої є певна кількість проєктів. Нам заплановані є ініціативи, які маємо розпочати згодом. Є ініціативи, над якими ми працюємо зараз. Це все складається в єдину систему. Але початок був хаузинг. Це гідне житло, система гідного житла для вимушено переміщених осіб. Розкажи, в яких містах були проекти, бо я знаю, що в тебе була ідея в Бучі там щось зробити. Зараз хлопці роблять щось в Луцьку, може були ще якісь міста. Якщо ти кажеш щось десь, значить наш комунікаційний відділ працює недостатньо. У нас є пілотний проєкт в Ворзелі. Бучанська громада надала нам ділянку, щоб ми зробили там проєкт. Це буде центр відновлення, ми називаємо центр громадської взаємодії. Там буде проживати 15 родин, десь близько 50 людей, плюс там буде зона відновлення, психологічна підтримка, фізіологічна реабілітація, там є клас для навчання. Як це виглядати буде? Бо з тих містечок, що я пам'ятаю з 14-го року, ну так як я з Луганську, то це виглядало як, типу, знаєш, там якісь вагончики і все інше. Як це виглядає в Ворзелі? Важко описати словами, треба дивитись. Але у нас головна мета архітектури була, щоб, якщо його називати містечком для переселенців, щоб воно не виглядало як містечко для переселенців. Будь-що. Ворзель і Луцьк. Давай про Луцьк подробніше. Там все основано на функції. Тобто там дійсно архітектура заради архітектури. І архітектура заради відновлення і лікування. Ми називаємо це лікуюча архітектура. Там, в принципі, всі функції цієї системи – це на те, щоб людина максимально швидко повернулася до діючого статусу, щоб вона пофіксила всі свої проблеми, навчилася щось робити, познайомилася з новими людьми, відновила соціальні зв'язки і стала краще. Це у нас відбувається в містечку Ворзель. В Луцьку в нас є активне будівництво, з якою хлопці працюють. Вони майже з початку нашого проєкту, як тільки у нас було десь близько 10 різних міст, де були запити на передпроєктні пропозиції. Ми розробляли в Збаражі з класною командою на 8 тисяч людей, там 32 гектари. Це ціле місто було. Сам ціла система з дитячими садками, з магазинами, з зонами рекреації, парками і так далі. А Луцьк менший, але він будується. Ще були і в Франківську, ще були під Львовом, ще були. Ну, насправді десь 10 кейсів у нас є, вони всі зазначені на сайті. Мені здається, Одеса ще була. І Одеса не була,
був під Миколаєвом, був ще в Київській області дві ділянки, була ще в Мукачево дві ділянки, були в Тернополі проекти. І, в принципі, ми з ними контакт мали, проект зробили, і вони пішли узгоджувати з міською радою, шукати гроші і так далі. Одне з найдієвіших – це луцькі вже наші друзі, які просувають цей проект, рухають будівлю. Це, як ми з ними говорили, вони сказали, що будувати 4 місяці, а узгоджувати 1,5 року, то... Да, на жаль, на це треба якраз впливати. І ми, першопрохідці, якщо можна так сказати, розуміємо, де ми маємо міняти систему на рівні держави, для того, щоб, якщо тобі потрібно термінове тимчасове рішення, то ти не маєш його узгоджувати там рік. Хотів тебе запитати ще про Social Impact Design. Можеш розказати про цю ініціативу трошки? Слухай, Social Impact Design – це взагалі в нас, ми зрозуміли в бюро, що Social Impact – вже частина нашого, невід'ємна частина нашого життя. Якщо раніше, до повномасштабного вторгнення, Social Impact – це просто як ініціатива СІДА, Social Impact Design and Architecture, вона створена була на яких локальних точкових задачах. Типу, ми зробили довідник для більш зрозуміло. Ми взяли СНІП, державні будівельні норми, та і зробили його Great Again. Державні будівельні норми для маломобільних груп. Та по доступності, по інклюзивності перемалювали всі схеми, перезробили новий гравдіз і випустили такий довідник, його можна придбати будь-де, в принципі, там в кав'ярнях чи у нас замовити. Ми нічого там не демальовували, ми просто зробили зовнішній вигляд так, щоб він був більш френдлі. Закохалися в тему social impact, зрозуміли, що це працює, і вирішили далі над цим працювати. У нас було узгодження з командою, що 5% десь наших сил і ресурсів ми можемо витрачати на ці проекти чи ініціативи. Спочатку повномасштабного вторгнення, коли ми вже трошечки відійшли від шоку першого і почали працювати над іншими ініціативами, ми зрозуміли, що ми хочемо більше, можемо більше, і є чим займатися, є експертиза. Тож зараз десь там, мабуть, що 25% бюро, 25-30% залучено до соціальних ініціатив. Задачі, які ми самі собі ставимо, самі вирішуємо і просто надаємо безкоштовне користування таким чином. Я правильно розумію, що ви просто робите соціальні проекти, тобто ви їх там, ну, умовно розробляєте і надаєте там умовним громадам, а вони втілюють, не хочуть, не втілюють. У нас більше фокус на людину на персональному рівні. Наші інструменти, вони між громадою і між людиною. Тобто це не державотворення, а це більше те, що потрібно зараз, і те, що потрібно, людина може цим користуватися. Інструмент для відновлення українських будинків в селах ми зробили онлайн. І зараз відкриваємо іншу область. Зараз Київська область вже працює. Зараз робимо Vision, такий проект дуже цікавий, де можуть бути залучені українські і міжнародні архітектурні спільноти. Така більш прикладна соціальна ініціатива, але в нас важливо зазначити, що ми намагаємося створювати інструменти системні, не точкові, типу ось проект, наприклад, школа або лікарня або дитсадка, а ось принципи, за які можна зробити 100 шкіл, 100 садків чи 100 лікарень. Розумієш? Інший масштаб. Ти маєш на увазі, що можна просто обкатати цю систему там на одному, а потім розгортати її в будь-якому місці, де це... Так, ми одразу розробляємо такі принципи. В принципі, ми базуємось на діджитальних інструментах, там діджитальна архітектура, яка дозволяє тобі просто збільшувати результативність в рази. Одна команда робить один проєкт, а багато команд можуть користуватися інструментами, зробити багато проєктів. А скажи, що ще входить в Re-Ukraine, от окрім хаусінга? Villages – це онлайн-конструктор відбудови українських сел, збереження культурного коду. Є проєкт Vision – це на основі штучного інтелекту система по фотографії генерує тобі зображення, яке пасує до навколишнього середовища і може бути згенерувати там X кількість різних рішень в фотографії. Є проєкт Codes – це коди, дизайн-коди українських міст. Є ідея проєкту Unit – це платформа для залучення спеціалістів щодо відновлення безпосередньо. Є проєкт. Їх там певна кількість, вони розбиті по часу. Є Monuments, це ми почали працювати з системою пам'яті. Є Monuments, це захисту окремо стоячих монументів.
Є меморіс, це робота з пам'яттю і наслідками війни. В мене швидке питання. Я розумію, що ти просто кажеш там, в нас це все є на сайті і так далі. Просто люди це слухають вухами. Тому питання, що ти маєш на увазі по коду українських міст? Бо ти мислиш як архітектор, як людина, яка це розробляє, а люди не дуже завжди можуть зрозуміти, що мається на увазі. Що таке код українських міст? Принцип простий. Я поясню принцип, і люди зрозуміють, що відбувається. У нас є намір розробити таку систему. Ми зараз до неї готуємось, і ми опрацьовуємо це на основі такого онлайн-конструктора нашого ж. Але принцип дуже простий. Якщо ти забудовник, і ти хочеш щось побудувати, відновити або створити нове в певному регіоні, система тобі запропонує певну кількість рішень в кольоровій схемі, в розміщенні вивісок, в принципах або в архітектурних вузлах, щось таке. І ти можеш обрати три варіанти розвитку, бо для цього є дизайн-код, який сформований в певному регіоні з певними характеристиками, з певними рекомендаціями. І ти або обираєш за принципом світлофора зелений шлях, жовтий чи червоний. За зеленим шляхом ти повністю рухаєшся за наданими рекомендаціями по кольору, по висотності, по чомусь іншому. І ти отримуєш швидкий доступ до там узгодження, будівництва, зелений коридор по всяким впровадженням і так далі, по введенню в експлуатацію. Відповідно, якщо ти кажеш, так, я знаю краще всіх, я зроблю будь-якого кольору, як хочу, тобто це будеш робити просто дуже довго і дорого. Такий принцип. Хочеш рухатись за естетикою, яка в певному регіоні працює, будь ласка, ти робиш це швидше і дешевше. Хочеш, вважаєш, що ти знаєш краще, ніж там якась певна кількість архітекторів, яка визначила цей код. Будь ласка, в тебе це буде займати довго і багато грошей, і багато часу. Чи є у вас співпраця з державою на центральному рівні? Тобто, може, в них були запити, що ви могли б розробити для них? Ми вважаємо, що наша ефективність і перевага в тому, що ми не працюємо на офіційному рівні з державою. Ми за цей час, з лютого минулого року, маємо напрацювання з Міністерством інфраструктури, з Мінкультом, з Міносвіти. Ми виконуємо для них певну роботу, але ми не робимо це з контрактом, або ми просто допомагаємо їм, коли їм це потрібно. А наші інструменти ми надаємо їм безкоштовно. Просто за моїм досвідом, що коли ти працюєш з контрактом, з оплатою, одразу є слухання, тендери там, і так далі, і так далі, і так далі, процедурні питання. Коли ти працюєш як гнучка незалежна структура, то ти робиш в рази швидше, ти маєш більш варіативність своїх дій. Бо, як всі кажуть держслужбовці, що державотворення – це процес. І тому ми знаємо і віримо, і вже розуміємо, що краще ми будемо без фінансування робити, шукати там або донорів приватного сектора. І на рівні держави пропонувати своє рішення, будь ласка, якщо ви вважаєте, що це ефективно, користуйтесь. Коли нам потрібна буде допомога від вас, надавайте. Що саме найголовніше в місцях, де могли б жити переселені особи? Ну, тобто ми, люди, які залишились без дому, без нічого і інколи навіть без речей. Що для них найважливіше? Що там повинно бути? Має бути умови для того, щоб людина хотіла становитися краще. Умови реінтеграції, щоб хотілося нове знання, нових друзів, нові якесь там роботу. І не зупинятися, замерзати на місці, чекати кращих часів. Має бути якісь тригери для подальших дій. Тоді людина відчуває, що вона живе, коли вона рухається в різних сферах.